що сьогодні вже червень, а це означає пору закінчення шкільної навчальної програми для декого, а для декого також перехід до мультипредметного тесту, який другий рік поспіль замінятиме ЗНО. З нами Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти. Тетяно, вітаю. Добрий ранок. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, коли цього року відбудеться цей мультипредметний тест? На коли готуватися? Мультипредметний тест починається вже 5 червня і завершиться основна сесія тестування 23 червня. Тобто фактично 2 тижні є на те, щоб скласти всі оці іспити, так? Так. А скільки людей за планами має пройти через цей тест цього року? Ми вже маємо зареєстрованих 284 тисячі вступників, серед них 26 тисяч планують працювати за кордоном. О, зараз ми про закордон поговоримо, але це більше чи менше, ніж минулого року? Можете мене просвітити? Це менше, минулого року було 214 тисяч. З чим пов'язане зменшення? Це демографічна ситуація чи інші причини? Насправді, навпаки, тобто 284-214 тисяч, тобто це раз більше. Ні, так, я значить, неправильно зрозумів. Перепрошую. Це майже на третину більше, ніж минулого року. Пов'язана, напевно, із тим, що цього року вступники швидше дізналися про процедуру оцінювання, зрозуміли, що планують працювати, жити в Україні, вступати в Україні. Напевно, також ми підготувалися краще і могли якісніше проводити інформаційну кампанію щодо того, що є національним мультипредметним тестом і як його проходити. А які проблеми ви помітили, готуючись до нього? Дуже багато проблем, пов'язаних із оцінюванням за кордоном, тому що для того, щоб забезпечити проходження тестувань в інших державах, нам потрібно домовитися з місцевими колегами. Ми маємо узгоджувати наші плани із їхніми планами щодо навчального року. У них також у червні іспити, і доволі проблематичним є створення аудиторії в закордонних закладах освіти. Також величезна кількість проблем, пов'язаних з дотриманням вимог безпеки. На жаль, питома вага закладів освіти не мають укриття, і тому ми не могли створювати тимчасові екзаменаційні центри в цих закладах освіти. І ми також матимемо враховувати вимоги безпеки під час оцінювання. Відповідно, готуємо наших фахівців до адекватного реагування на всі загрози. Так, це серйозна проблема. Тетяна, ви згадали про те, що цього року, так як і минулого, можна буде скласти цей мультипредметний тест за кордоном. Є вже якийсь вичерпний перелік країн, де це можна буде зробити, і як це можна буде зробити за кордоном? Так, ми маємо 32 країни, це майже всі країни Європи, плюс США і Канада. Це величезний обсяг роботи, але ми робимо все для того, щоб тестування відбувалося так само, як і в Україні. Точно так само і за кордоном. Там працюватимуть україномовні фахівці, які дотримуватимуться всіх наших процедурних елементів. Ми їх відповідним чином навчаємо, тому тестування відбуватимуться аналогічно. Єдина очевидна відмінність – це те, що там ми не будемо реагувати на повітряні тривоги, і відповідно тестування не будуть перериватися постійно. Просвітіть мене як людину, яка... Очевидно, не буде цього року складати, але яка цікавиться. Це будуть паперові тести, чи це буде все в комп'ютері, онлайн? Уже другий рік поспіль ми проводимо не зовнішнє незалежне оцінювання, а національний мультипредметний тест. Найважливіша відмінність між цими двома формами оцінювання є в тому, що тестування комп'ютерне. Тестування відбуватиметься в онлайн-режимі, але в спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах. Тобто вступник прийде в центр тестування, йому нададуть робоче місце, логін і пароль для входу в систему, проінструктують щодо дій, і впродовж 180 хвилин учасник виконуватиме завдання з 3 навчальних предметів. Усі вступники проходять оцінювання з української мови і математики, а також кожна випускниця обирає предмет серед тих, які ми надаємо, це 3-й предмет. Можуть обирати історію України, можуть вибирати одну з іноземних мов, це англійська, німецька, французька, іспанська. Можуть також обирати один з природничих предметів – фізика, хімія чи біологія.
Зрозуміло. От ви згадали про зовнішнє незалежне оцінювання, яке є однією з найліпших, на думку багатьох, реформ української освіти за понад 30 років незалежності. Я пам'ятаю, коли минулого року ми говорили про мультидисциплінарний тест, ну, фактично, він і мультимедійний також. Ми говорили про те, що це раз, от такий виняток з правил, бо нормально ми мусимо повернутися до ЗНО. Але цього року ми повторюємо зі зрозумілих причин цю історію. Які шанси повернутися до ЗНО ви бачите наступного року? Чи взагалі можна про це говорити зараз? Взагалі, якщо говорити про національний мультипредметний тест, то не потрібно проводити таку аж надвиразну межу між цими двома оцінюваннями. Адже комп'ютерне тестування не суперечить процедурам зовнішнього незалежного оцінювання, а може навпаки їх підхопити. Дійсно, найбільшою відмінністю є те, що тестування відбувається на комп'ютері, а не в папері. І це насправді плюс. Ми мріяли давно, ще до війни, що коли зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься на комп'ютері. Серед негатив характеристик національного мультипредметного тесту, які ми, звичайно, надалі не хотіли б зберігати, і якщо, точніше, коли ситуація дозволить, звичайно, від них відмовимося. Це те, що тести дещо короткі. Минулого року тестування з трьох предметів тривало 2 години, цього року 3 години. І це все одно замало. Зовнішнє незалежне оцінювання, все ж таки, це хороші тести на приблизно 3 години кожний. Також ми хотіли би надати можливість вступникам обирати більшу кількість навчальних предметів для того, щоб краще бачити свій результат на вступі, для того, щоб краще мати зв'язок із закладом загальної середньої освіти. Тобто, що ми плануємо робити, то це створювати передумови для проведення комп'ютерного зовнішнього незалежного оцінювання із використанням всіх надбань цьогорічного і минулорічного НМТ. Зрозуміло. Тобто меж для вдосконалення немає. Дякую, Тетяно. Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти, була з нами на зв'язку.